Хмельничанка Ольга Ткачук каже, до лікарів звертається нечасто. Так більш-менш нормально. Все нормально, не звертаюся. Рідко. А ви знаєте, який у вас зазвичай рівень цукру? Ну, коли смірила, був нормальний. Користуючись нагодою, жінка вирішила виміряти артеріальний тиск та рівень цукру у крові. Допомогли їй студенти медичного коледжу. Медики фіксують рівень цукру в нормі. А ще студентів вчили працювати з веноскопом, апаратом, який допомагає знайти вени, каже соціальний працівник виїзної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк. Чоловік каже, важливо ознайомити хмельничан з роботою виїзної бригади паліативної допомоги. Вони можуть підійти, ознайомитися з штатним розписом роботи, з хто входить до складу і в чому полягає робота. Аби зв'язатись з працівниками паліативної допомоги, хворим необхідно. Насамперед, люди телефонують до сімейного лікаря з тою чи іншою проблемою, якщо є, перебуває в домашніх умовах хосписно або паліативний пацієнт. І якщо є в цьому потреба, вони дають електронне направлення, або можуть особисто прийти в наш кабінет, ознайомитися. І планується виїзд до пацієнта. До штату входить це лікар-невропатолог, онколог, хірург, фельдшера, психолог. За потреби залучаємо духівника і соціальний працівник. Я можу навчити родичів, так і хворих відноситися до пацієнта, як правильно доглядати за пацієнтом, також як можна надавати перев'язки пацієнту, профілактика пролежнів. Основна мета сьогоднішньої нашої акції – це довести до нашого населення таку потужну інформацію про те, що паліативна допомога – це одна із 5 видів невідкладної, безкоштовної допомоги, яка надається населенню. Це допомога хворим, яким, на жаль, вже неможливо допомогти. Неможливо усунути причину їхньої хвороби і можливо тільки допомогти добрим словом, доглядом, симптоматично. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.